На часі новини в студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 5 дітей. 4 дівчинки та 1 хлопчик. Найбільша вага малюка – 4 кілограми, найменша – 1 кілограм 360 грамів. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявили правоохоронці на автодорозі Житомир-Чернівці. Та одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння виявили у Хмельницькому в ніч проти 30 жовтня. Про це повідомив поліцейський роти номер 3 батальйону патрульної поліції області Євген Нікітенко. В обласному центрі правоохоронці зафіксували 2 дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих. Патрульні зафіксували 45 випадків порушень правил дорожнього руху, на службу 102 надійшло 55 викликів. У Хмельницькому відбудеться 15-й мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини «Докудесь.UA». Про це повідомив голова громадської організації «Подільська правова ліга» Андрій Місяць. Зараз по областях розпочинається мандрівний «Докудесь». Зокрема, в Хмельницькій області Подільська правова ліга є регіональним координатором цього фестивалю, яка фактично його проводить і відповідає за його проведення. Під час мандрівного фестивалю «Докудесь» мешканці міста Хмельницького будуть мати можливість ознайомитись з документальним кіном саме про права людини. Кінострічки, які покажуть на фестивалі документального кіно про права людини «Докудесь.UA», у відкритому доступі немає, каже Андрій Місяць. Плануємо провести покази і в навчальних закладах, в інших громадських містах. Є програма фестивалю «Докудесь», де чітко написано, коли який фільм буде демонструватися. Цікавим є те, що даних фільмів немає в відкритому доступі ні на веб-ресурсах, інтернет, ніде. Ці фільми про права людини, вони ексклюзивно показуються лише координаторами фестивалю «Докудесь». Для того, щоб пояснити сутність фільму, можливо, фільм неоднозначний, щоб зрозуміти його трактування, ну і, звичайно, що метою фестивалю є донесення в маси культури дотримання прав людини, правової освіти населення, для того, щоб наше життя в правовому сенсі стало кращим. Наразі це всі новини на цю хвилину. Дивіться більше о 8-й годині.